Володимир Зеленський упевнений, що всі без винятку українці будуть боротися для захисту своєї землі. Президент України зазначає, що Російська Федерація теж зазнає втрат, якщо її війська перетнуть кордон України та підуть війною проти українців. Якщо ми будемо захищати себе проти однієї з найпотужніших армій у світі, то це буде війна, і це буде дуже потужна війна. І всі зазнають втрат. Сотні тисяч життів буде втрачено. Україна постраждає, Росія постраждає, європейські країни сум. Міжні з Україною постраждають для нас найбільш важлива справа це збереження нашої території, наголосив президент.